Пагорби Тернопільського парку імені Тараса Шевченка в теплу пору – одне з улюблених місць відпочинку молоді і не тільки. Поява близько місяця тому на одному із них масивної глядацької трибуни тернополян щонайменше зацікавила. Комусь це не подобається, хтось уже проводить тут свій час. Ми цікавимося просто, чому вони тут стоять, але ми тут гуляємо часто і нам цікаво. А подобається те, що тут такі трибуни? Ну, нам якось все одно, вони нам не заважають. У міській раді пояснили, трибуни слугуватимуть глядацьким сектором на час проведення у Тернополі водно-моторних чемпіонатів та інших заходів. Трибуни обійшлися міському бюджету у 870 тисяч гривень. Вони є розбірними і постійно тут не стоятимуть. У зимовий період вона буде демонтована і при потребі, і при проведенні надалі, ну, і наступного року, скажімо, і чемпіонатів з водомоторного спорту чи будь-яких інших змагань, дана конструкція буде знову змонтована. Саме на час змагань? Так, саме на час змагань. Дерев і кущів, які частково затуляють вид із трибун на Тернопільський став, не зрізатимуть та не прочищатимуть, каже Ярослав Копча. Сектору огляду на змагальну частину ставу достатньо. Самі ж трибуни пагорбові зашкодити не повинні. Ландшафт не зіпсується, тому що при будь-яких змаганнях, при будь-яких дійствах тут все рівно і збираються люди, а так собі люди хоча присядуть, хто схоче. Загалом трибуни на пагорбах парку імені Тараса Шевченка розраховані на 360 глядацьких місць. Якщо, направду, не будуть нічого тут з отої от флори і фауни, яка тут поширена, знищувати, тоді нормально. Але тільки для от масових заходів на кшталту цього водомоторного чемпіонату. Буду радий, якщо міська рада виконає свою обіцянку і таке буде їх забирати, коли вони тут зовсім не потрібні, бо вони псують, як на мене, тут усталений отакий спосіб. І я вважаю, що навіть, от, наприклад, стосовно прибирання, так званих єрісів, як їх тернопільська молодь називає. Коли от стоятимуть у ці лавки, крісла, так, то набагато це все ускладнить, тим більше воно притягне до себе цілу купу людей, скажімо так, які не будуть мати поваги до навколишнього середовища і не виноситимуть сміття, я так думаю.